У якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? В напрямку А та в напрямку Б. Знак встановлений за перехрестям і діє до найближчого перехрестя. Але знак не забороняє виконувати праві повороти для заїзду в житлову та прилеглу територію, які прилягають до проїзної частини. Тому в напрямку А водій здійснить поворот в житлову зону.